Мед там. Мед я там. Мед там. Где є тітка Тома? Де тітка Тома? Де мед? Где є мед? Ано, мачка є там. Так, кіт там. Где є мед? Де мед? Де мед? Тітка Тома там. Тітка Тома. Тітка Тома. Є там. Там. Дім там. Дом є там. Пособлять гом, а даме обичайний дом. Даме такто. Дім там, де кіт. Дом є там. Дім. Там. Де є мачка. Де кіт. Так, мед там. Ано. Мед є там. Тіта Тома є там. Тітка Тома там. Мама і тітка Тома. Мама, а тітка Тома. Дом є там, де є мачка. Дім там, де кіт. Де дім? Де є дом? Су мама, а тітка Тома там? Мама і тітка Тома. Там. Ано, мачка є там. Так, кіт. Там. Перфектно.